Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Володимир Зеленський, президент України, закликає журналістів мовчати про корупцію у владі до завершення війни. Ну а тим часом друзі та бізнес-партнери голови Офісу президента мають частки прибуткових будівельних компаніях. В виробництві дронів беруть активну участь разом з режисерами «Слуги народу», маючи від цього відсотковий відкат. Все прекрасно, але що з цим не так? Поговоримо сьогодні. Поїхали. Отже, друзі, що сталося? Нагадаю вам, після виходу журналістського розслідування, яке стосувалося Міністерства оборони та оборудок із закупівлею продуктів, ну, ця історія з яйцями по 17 гривень, у виданні «Дзеркало тижня», президент Володимир Зеленський непублічно закликав медіа тимчасово не піднімати тему корупції. Тобто попросив мовчати про корупцію до перемоги. Про це на конференції, яка, власне, була присвячена медіа, розповіла головна редакторка видання «Дзеркало тижня» Юлія Мостова. Послухайте. Після статті, яка вийшла в нас, ви всі знаєте про яйця, да? Це просто малесенька історія, де в краплі води відбувається світ про баланс. Президент зібрав off the rec і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили. Да. От. І звернувся до журналістів із проханням бути, помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано продовжив і сказав. Але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбуваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав, мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде. Дякую дуже, Юля. Та я був на той зустрічі, дійсно, про тиждень він нічого не казав. Зустріч Зеленського з журналістами Off Records Юлі розповіли колеги. Сама вона не була запрошена на цю зустріч. Голова держави просив пресу не писати про корупцію. Для цього, власне, і зібрав. І бути лояльними до влади і, так би мовити, не тріпати нерви корупцією у суспільства. Цікаво, що паралельно із цим розгортається інший скандал, який стосується запрошених медіа. Шеф-редакторка видання «Бабель», звати її Катерина Коберник, розповіла публічно, що на нещодавну зустріч Офісу президента із представниками медіа, ймовірно, йдеться саме про ту зустріч, де президент просив не говорити про корупцію, не запросили низку авторитетних видань із гарною репутацією. Натомість серед запрошених були, увага, телеграм-каналу «Труха». Що це за телеграм-канал? Це той самий телеграм-канал, який регулярно поширював фейки, неперевірену інформацію, підігравав російській пропаганді, ну і діяльність якого низка експертів пов'язує із Російською Федерацією. Також «Труха» неодноразово постили фото прильотів попри заборону, чим допомагали коригувати ворожий вогонь терористам. А потім ці фото і відео постять російські пабліки з координатами та вотермаркою «Трухи».
Наприклад, після удару по Лозовій Труха виклала відео збитої ракети, і через 10-15 хвилин після публікації ракету вже не збили, вона долетіла. Я думаю, що Максимка називає це платою за ексклюзивний контент. Воно того варте. А ось що таке лицемірство. Мер Дніпра Філатов виклав пост, де підтвердив прильоти по місту, попросив залишатися в укриттях та не постити фото і відео прильотів. А що ж запостила до себе Труха? Бінго! Нагадаю, що це вже не вперше трапляється запрошення подібних медіа на зустріч із президентом, із представниками Офісу президента. Нагадаю вам, що минулого року Подоляк нагороджував проросійських блогерів, навіть їм там давав якісь розвідницькі нагороди. Але перед цим, ще до повномасштабної війни, представники таких заборонених нині медіа, тоді вхожих на прес-конференції, як «Страна.UA», як медведчуківські канали і їхні медіахвойди, всі вони приходили навіть на прес-конференції до президента, де мали можливість поставити питання. Некомфортні ЗМІ, YouTube-канали, журналістів. Ми, наприклад, не раз акредитовувалися, нас не запрошують. Чому? Ну, здогадайтеся самі. Але повернемося, друзі, до теми корупції. Поки президент просить медіа помовчати, закрити свої пельки до перемоги, виходять все нові і нові розслідування про, м'яко кажучи, дуже цікаві кейси. Нещодавно журналісти, мої колеги з Bigus.info, опублікували розслідування «Єрмак має таланти», так воно називається, в якому розповіли про Артема Кулюбаєва, колишнього партнера керівника Офісу президента Андрія Єрмака по кінобізнесу. Що з цим не так? Протягом останніх півроку Кулюбаєв отримав частки в успішних бізнесах, будівельних бізнесах, дроновиробничих бізнесах і непогано на цьому збагатився. Цей бізнес пов'язаний з цінними паперами і будівництво. Кулюбаєв був залучений до будівельного бізнесу, до речі, пов'язаного з обраним від ОПЗЖ народним депутатом Вадимом Столаром, а також підозрюваним у Держзраді екс-депутатом Віктором Медведчуком. І ще, увага, влітку Артем Кулюбаєв разом із російським режисером українського походження Олексієм Кирющенко, це той, що знімав «Сватів», той, що знімав «Слугу народу», став співвласником компанії виробника безпілотників «Калвер». Крім нових бізнесів, Кулюбаєв продовжує очолювати Раду із державної підтримки кінематографії, а на власні кінопродукти отримує мільйони гривень із державного бюджету. А взагалі це вже схоже на якусь не дуже якісну комедію. Бо виходить, що окремо взятий кінопродюсер, який раніше працював з Андрієм Єрмаком, після приходу Єрмака в ОП раптово відкрив собі багато сторонніх талантів. Отримав хорошу державну посаду, а паралельно ще й став причетним і до будівельного бізнесу, і до цінних паперів, і до виробництва безпілотників. До бізнесу, де крутяться великі суми. До бізнесу, існування якого напряму залежить від держави. Адже рахунки будівельній конторі можна арештувати, а можна й не доарештувати. Контракт на виробництво безпілотників можна дати, а можна й не дати. З благословінням на запуск нових цінних паперів – все так само. Магія. Чи потрібно мовчати про корупцію під час війни? Моя особиста думка – про це треба кричати. Чим більше ми, журналісти, і ви, громадянське суспільство, будете демонструвати корупційних кейсів з боку влади, тим більше розслідувань на цю тему буде. Якщо хоча б частина із цих розслідувань, я мовчу про втілення в життя судової реформи, антикорупційної реформи, будуть доведені до кінця і винні будуть покарані, тим більше наша країна отримає коштів на зброю, а значить на наш захист, а значить на нашу перемогу. А просто закрити очі на корупцію, ну, я не знаю, що в голові президента, якщо він пропонує це зробити журналістам. Вся наша робота журналістська спрямована на те, аби рухати країну вперед, говорити людям правду, міняти події в країні. Допомагає, підказує владним структурам, що вони роблять не так, аргументуючи це конкретними кейсами розслідувань. Вони мають нам дякувати, а не закривати пельки. Такою є думка, впевнена, кожного чиновника в демократичному суспільстві. У нас, на жаль, не так.
Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви правильним закриття рота журналістам про антикорупційні кейси під час війни. І підпишіться, будь ласка, на телеграм Соколова, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал в YouTube. Дякую вам за довіру. Слава ЗСУ! До зустрічі завтра!